Роком спа і велнес оголошений 2019 рік у Закарпатті. Підведенню непрактичних, а радше бюрократичних підсумків туристичного року присвятили конференцію. Власники, дирекція геотермальних, спа-бальнеологічних велнес-комплексів перестали боятися один одного, сприймати як конкурентів всередині. В Закарпатті не може бути конкуренції, тому що ринок повністю не насичений, він можливо забитий лише на 3-5% від загальних потреб 40-мільйонної України, не рахуючи наших мільйонних сусідів Угорщину, Словаччину, незважаючи на те, що у них комплекси розвинуті, але вони надають перевагу після відвідування нашими із ціни. Захід провели у рамках міжнародного тижня у Закарпатті, де туризм та рекреація визначені як один пріоритетних напрямків розвитку краю, а одним із найбільш конкурентноспроможних та перспективних у цьому напрямку вважаються бальнеологічні та оздоровчі послуги. Збереження унікальності наших родовищ і наших мінеральних джерел. По-друге, найважливішим є співпраця з науковцями і рівень надання якості послуг. Це одна з найголовніших складових цього процесу. Тому системна, щоденна робота в поєднанні оцих складових може надати реально позитивного результату. Нові послуги у бальнеології та велнес Закарпаття. Така тема спонукала до конструктивного діалогу представників туристичного бізнесу, медичних та освітніх закладів, наукових організацій та владних структур різних рівнів. Потрібно, здається, все-таки більше з держави приділяти уваги на такі курорти для того, щоб їх пропагувати, розвивати, але також розвивати і вкладати кошти в інфраструктуру, тому що приватні підприємці і ті, хто там працюють, бізнесмени, в даний час однозначно дуже важко. Ринок досить розвинений, насичений, але все-таки треба, чани взагалі з'явилися в лумшорах, але туристам пояснювати, що тільки в лумшорах найкращі чани, тільки в нас найкраще їх готують, і тільки в нас є така оздоровча вода. Ми максимально з свого боку стараємося їх розвивати. У нас є чани, у нас є баня, багато туриста приїжджає, є, звичайно, свої складності в цій сфері. Більше знань, порозуміти, чи на правильному напрямку, і куди взагалі ми йдемо. Підняли та обговорили також інші проблеми на шляху промоції та розвитку спа і велнесу Закарпатті. Питання, по-перше, про захист лікувальних ресурсів унікальних, які є для Закарпаття на сьогоднішній день, напевно, однією з основних конкурентних переваг на ринку туризму. І перш за все, це мінеральні води, це використання дебету води, це розлив мінеральної води і використання мінеральної води з лікувальними властивостями. Важливо, щоб ми працювали не тільки на відновлення, але й не нашкодили туристу. Як питання оголошення статусу курортних територій природних для окремих наших туристичних дестинацій, зокрема, це питання Шиїна, питання Поляни, питання Косина, питання Берегівщини, зокрема, Ужгородського району, де в нас є основні термальні джерела. Крім того, один із спікерів презентувала доповідь про нанесення джерел на карту вздовж закарпатського туристичного шляху. Загалом діалог виявився інформаційно насиченим, плідним на нові контакти та обмін досвідом.